Цього тижня свій перший домашній поєдинок у Єврокубках провів баскетбольний клуб «Будівельник». У Палаці спорту кияни з відривом у 27 очок перемогли литовський «Принай». Будівельники підійшли до матчу в непоганій формі, зовсім нещодавно здобувши дві поспіль перемоги у внутрішньому чемпіонаті Суперліги і закінчивши перше коло в статусі його формального переможця. Приєднай, у свою чергу, теж був сильнішим за суперників у всіх 14 іграх на старті сезону. Підопічні Вернігіуса Шешкуса відразу ж запропонували високий темп гри. При цьому в захисті задіяли вельми жорстку і чіпку манеру. Як наслідок, початок матчу все ж був за литовцями. Вони дуже впевнено почали цю гру. Вот, и особенно это была нервозность, паника, не знаю, может, первая домашняя еврокубковая игра, поэтому хотели хорошо выиграть, ну, сыграть, не знаю, с чем это было связано, поэтому были не очень уверены, очень простые ошибки, особенно в нападении, это тоже и в защите, и в нападении, как бы не было... Не знаю, потеря концентрации, наверное. Але після перерви глядачі побачили інший будівельник. Ми починаємо грати, коли деякі ігроки починають показувати свою настоящую ігру, коли на них кричать. Когда их, может быть, ну, что, скажем, что-то, надо как-то сказать, что-то чуть-чуть по, на громких тонах. І, як ви бачили, вже з першої минути, третьої, четвертої, ми вийшли, можемо сказати, друга команда. Дзензадзе і Ділейні ювелірно відбирали м'яч та стрімко контратакували. Анісімов і Дроздов успішно асистували одне одному в спробах чинити слемданки. Тому рахунок швидко ріс на користь будівельника, і суперники просто посипалися. Кінець третього періоду засвідчував перевагу будки. В четвертому був нанесений фінальний удар, і в перемозі киян вже ніхто не сумнівався. Як ви бачили, по большому, навіть учитывая те, що у нас було доволі... Я думаю, до такой игры многовато технического брака, непониманий, ненужных таких действий, сыграли нормально. Наконец-то Еврокубок вернулся в Киев. Первый матч мы проиграли, на второй тоже начали немного неуверенно, но уверенная победа. Я думаю, це в дальнейшому у нас буде все наладиться. Якщо будівельник радів перемозі, то гравці Приєная навіть не могли второпати. Як можна було так програти? Перший період був досить непоганий. Ми навіть йшли попереду. Потім все кардинально змінилось. Я навіть не знаю чому. Не можу пояснити. Не знав, як пояснити поразку і тренер. Не знаю, що зробили з командою второї половини. Серйозно, не знаю. Что-то, конечно, молодые, как говорю, игроки, один у нас только такой старший, но я как ребятам сказал, ну нельзя так, надо было честно до конца довести игру, можно проиграть, но не так. І хоча Приєнай програв та ще й з тріском, тренер не визнав, що будівельник значно сильніший суперник, а зауважив – причина в помилках його підопічних, а не в силі киян. Будівельник – сильна команда, але я думаю, ми серйозно, без проблем можна з ними грати. Мені, наприклад, нічого нас не удивило. Саме будівельник припинив переможну серію литовців, які без поразок йшли і у внутрішньому чемпіонаті, і у Єврокубку. Владислав Красніцький, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».